На Різдво увесь світ завмирає в очікуванні дива. А яке Рождество без колядок? Маленькі гуцули останні декілька років, окрім коляд у родичів, друзів та сусідів, мають ще один обов'язковий для відвідин пункт – фестиваль «Вифлеємська зіронька». Послухати колядки та пощедрувати прийшов і селищний голова. Він переконаний, традиції – одна з основ культури народу. По всіх горах чути трембіти із усіх церквів, у нас 13 церквів. Виходять колядники, йдуть колядувати, снігами ломлячи сніг до май задної хати. Усе в горах трембітає, грає і колядує. Всі хати мають бути відколядовані, бо колядникові прощається багато гріхів. За словами учасників, зимові свята вони обожнюють, а колядувати ходять з великим задоволенням. Я люблю ці свята. Колядки, сніг, подарунки, колядки, щедрівки. У нас у селі ходять вертепи, колядки і зірка. Ми сьогодні виступали на День Віфлеємської зірки. Колядували, вірші розказували. Ну, все по-святковому ми робили. Як у нас у Гуцульщині святкують, так і ми робили. Успішні виступи юних колядників на сцені не в останню чергу залежать від музичних керівників. Вчителі кажуть, що на Рахівщині дуже талановиті діти, а тому працювати з ними легко. Ми дуже вдячні народному депутату за таке свято, бо це є... Ми можемо показати те, що ми вміємо. Справді, сьогодні у нас було неперевершене дійство, і такого, мабуть, нема ніде, тому що Різдво крокує Карпатами, а кептарик йому завжди до лиця. До слова, фестиваль проходить вже вдев'яте. Дев'ятий рік поспіль за підтримки народного депутата України Василя Олексійовича Петьовки в селі Ясеня проводиться, в селищі Ясеня проводиться фестиваль «Різдвяна зіронька». Цей конкурс проходить не тільки в Ясеня, а проходить і в Бичкові, і в Рахові, і також на Тячівщині. Залишали приміщення актової зали учасники колядницьких гуртів з солодощами та подарунками для рідних закладів. На Рахівщині фестиваль «Вифлеємська зіронька» продовжиться 10 січня в селищі Великий Бичків.